Добрий день. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. Студія працює Марія Савицька. Свято в 79-й Миколаївській окремій десантно-штурмовій бригаді. Саме сьогодні військовій частині виповнилося 37 років з дня створення. Волонтери, громадські діячі та представники влади приїхали привітати військовослужбовців з такою подією. Далі без коментарів. Зараз знаходиться у роботі, переглянути його ви зможете у вечірньому випуску. Ну, а ми продовжуємо. Вчора на засіданні Кабінету міністрів глава уряду торкнувся низки актуальних питань реформування соціальної сфери в Україні. Йшлося про необхідні зміни в галузі охорони здоров'я. Далі пряма мова прем'єр-міністра. Чому за цю систему ніхто не брався? Я вам скажу, що це одна із самих непопулярних, напевно, буде реформ з одного боку, а з іншого боку буде саме результативною. Але для того, щоб піти в цей процес, треба мати характер і волю і розуміння того, що ці зміни є на часі і необхідні. Можливо, хтось не торкався цієї теми десятиріччями, для того, що, тому що на ньому зробля, в тому числі і в сферу завжди управляли ті, хто на ній наживався. З іншого боку, можливо, не хотіли чіпати, щоб не втрачати там свої власні рейтинги або не розуміли, що з цим робити. Остання спроба реформи охорони здоров'я, яка відбулася у 2011 році, я вважаю, що була не спроба, а це був крок до знищення взагалі системи охорони здоров'я. Ми для себе прийняли абсолютно чітке рішення, що охорона здоров'я і реформа є одним із пріоритетів роботи уряду. Ми вже починаємо робити певні кроки. Тобто ми зараз змінюємо систему ціноутворення в системі фармацевтичній на ліки. Я очікую, що з 1 січня всі, хто мають відношення до фармацевтики, почнуть справедливо формувати ціну на ліки в країні. Все, законодавство все зроблено, всі порядки підписані. Треба просто об'єктивно підійти до того, щоб реальна вартість ліків була зменшена, тому що для цього є абсолютно всі підстави. Це перша позиція. В наступному році, окрім збільшення заробітної плати порядку до 30% лікарів, ми, уряд, закладає в тому числі і збільшення 2 мільярда закупівлі ліків для українських громадян. І ми хочемо, обрубавши будь-яку корупцію при закупівлях, щоб цих 5,9 мільярда вистачило якомога більшому колу осіб. Про результат роботи оперативного управління Головного управління Державної фіскальної служби за 2 місяці розповіли на прес-конференції. Про головне в нашому матеріалі. За жовтень-листопад оперативними підрозділами Головного управління Державної фіскальної служби в Миколаївській області забезпечено надходжень до державного бюджету на суму 15 мільйонів гривень. Такого економічного ефекту досягнуто завдяки відшкодуванням збитків та реалізації вилучених товарно-матеріальних цінностей по кримінальних провадженнях і застосуванню штрафів за порушення митних правил. Забезпечуємо відшкодування збитків шляхом накладання арештів на майно, на товарно-матеріальні цінності, да, на грошові кошти. От за допомогою таких заходів ми наклали арешти на майно на загальну суму близько 150 мільйонів гривень. В рамках протидії правопорушенням у митній сфері була проведена операція «Акциз-2016». З незаконного обігу вилучено товарно-матеріальних цінностей на чималу суму. По даній групі
понад 3 мільйони гривень, якщо більш точніше, це 3,4 мільйона гривень, вилученої підакцизної товарної групи. Значна частина роботи податкової поліції направлена на попередження порушень. Правопорушень в підакцизній групі – це горілчані, тютюнові вироби і це так називаємо ГСМ, ми на нього кажемо, горюче-смазочні матеріали. Да? Бензин, дуже велика кількість поступає скарг, що працюють люди, не офіційно не оформлені і виплачуються кошти в конвертах. Перші перевірки торкнуться ринків області та міста. Валентина Гурова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Придбати квартиру по-миколаївськи. В Ленінському районі шахраї примудрилися за 14 років без згоди господаря продати одну квартиру три рази. Як чорним ріелторам вдалося шукати покупців? Дивіться далі. Порожня трикімнатна квартира в будинку 51 по вулиці Молодогвардійській стала справжнім тренажером для шахраїв і проблемою для її господаря. На початку листопада власнику повідомили, що невідомі проникли до його житла та змінили на дверях замки. Сам господар мешкає за іншою адресою в квартирі своєї громадянської дружини. Літній чоловік одразу звернувся по допомогу до свого пасинка. Ми приїхали сюди, на цей адрес. Я поднялся по лестнице, вставил ключ в замок, но замок открыть не смог. После этого я залез на вот это крыльцо, снял с окна штапики, чтобы не бить стекла, зашел в квартиру, включил свет, обнаружил на полу лежит замок, который мы ставили на двери, а на дверях стоит новый замок, получается. Чоловік одразу викликав поліцію, яка, прибувши, прийняла заяву та поїхала. Та вже наступного дня сусіди знов повідомили про злам дверей. Чоловік вирішив одразу їхати до квартири відчима з поліцією, де він і зустрів нових, так би мовити, господарів, в яких на руках був договір купівлі-продажу цієї квартири. Вже у відділенні поліції з'ясували, що такого договору бути не може, адже квартиру ніхто і не думав продавати. Сім'я вимушена була звернутися до адвокатів. Почнемо з того, що данная квартира принадлежала не только моему клиенту, но еще и его матери. Они приватизировали еще в 98 году эту квартиру, и каждый имел по 1/2 части в этой квартире. Биржевый договор, который был заключен в 2002 году, тут продавец указан один, Марлин Анатолий Анатольевич, который сегодня является потерпевшим. То есть он не мог продать полностью всю квартиру другим лицам без согласия и без участия в этой сделке еще одного собственника этой квартиры. Тобто 14 років тому хтось без відома господаря продав та купив квартиру. І вже в листопаді цього року знов її продав. Але і на цьому афера не закінчилась. Під час зйомки цього матеріалу та спілкування з адвокатами до квартири прийшли ще одні ошукані покупці, які саме цього дня повністю розплатилися з примарним продавцем. Сьогодні от буквально ми узнали, що в 12 часов в реєстрі з'явилася інформація, що опять-таки квартира була продана уже третім лицам. Лица, які дійсно ми з ними спілкувалися, добросовісно були введені в заблуждення, полагає, що квартира добита преступним путем. Як з'ясувалось, в Миколаєві жоден нотаріус не брався оформлювати договір купівлі-продажу. Всі три фальсифіковані угоди були оформлені у одного і того ж нотаріуса в місті Херсон. Наразі невідомо, скільки ще ошуканих покупців прийде до своєї нової оселі та отримає сумну звістку. Також невідомо, чому після звернення власника до правозахисних органів на квартиру досі не наклали арешт. Олександр Гордієнко, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаївському обласному центрі підготовки та підвищення кваліфікації працівників органів державної влади відбувся семінар на тему «Гендерна нерівність та протидія насильству». Більше 20 спеціалістів різних установ та організацій обговорювали можливості забезпечення соціальної рівності прав чоловіків та жінок. Семінар проводили в рамках акції «16 днів проти насилля», яка триватиме до 10 грудня. Мета акції – поширення інформації про те, як уникнути насилля та не стати жертвою. То сьогодні у нас тут зібралися представники структурних підрозділень міського совету, центру соціальних служб, служби по ділам дітей, управління і адміністрації районів, а також заінтересовані молоді люди, студенти, ученики наших вищих учебних заведень, які, можливо, в ближайшому майбутньому будуть працювати в цьому напрямку.
На даний час, згідно з офіційною статистикою, насильство у сім'ї допускається частіше представниками чоловічої статі. Це 90% всіх осіб, які перебувають на профілактичному обліку. З нашої сторони проводиться активна робота щодо попередження таких фактів, в тому числі вжиття спеціальних заходів з попередження насильства в сім'ї. Це і винесення офіційного попередження про неприпустимість таких дій, це також винесення захисних приписів, направлення осіб для проходження корекційної програми. Серед скривджених є діти та люди похилого віку, адже страждають вони від різних видів насильства. Проте за допомогою звертаються переважно жінки. Женщины в городе Николаеве, многие даже не знают и терпят это насилие от своих мужчин, мужей, ну и тому подобное. И они даже не знают, куда нужно обратиться, какая у них есть социальная помощь. Для всіх категорій громадян в Миколаєві існує центр допомоги постраждалим від насильства. Центр працює з управлінням по ділам молодежи, детей и спорта. Все районные социальные службы знают, где нас найти, телефон знают, адрес знают. То есть они уже передают мне, а дальше уже работает либо психолог, либо я сама юрист. То есть первично обычно я общаюсь и уже перенаправляю, либо я пишу обращение уже в милицию. Аби вийти на інший рівень сприйняття гендерних проблем, необхідно заглибитися у вивчення як жіночої, так і чоловічої психології. Адже розподіл ролей між статями у суспільстві має не тільки соціально-культурні та економічні наслідки, а й купу стереотипів. Це важливо для вопросов не отстаивания прав какой-то одной, какого-то одного пола, женского или мужского, а именно паритета, то есть содружества. Потому что психофизиологически мы разные, но в социальном плане равны, но особенности мышления, восприятия, речи, мужское и женское отличается. Гендерне виховання чи не найперша ланка на шляху до поваги особистості та самореалізації. А прогрес суспільства можливий лише через взаємоповагу та співпрацю. Ганна Бадіна, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. В Миколаївській обласній бібліотеці для юнацтва відбулася читацька конференція, присвячена 90-річчю від дня народження відомого письменника та громадсько-культурного діяча Олеся Берника. Захід проводили в рамках року ювілеїв літераторів Миколаївського краю. Поза часом і простором – саме таку назву обрали для висвітлення творчої діяльності літератора. Організували змістовну програму для гостей бібліотеки, викладачі та студенти Миколаївської філії Київського національного університету культури і мистецтв, Миколаївського коледжу культури і мистецтв та політехнічного коледжу. Весь рік ми працювали, пропагували наших письменників, поетів. Були заходи, присвячені Емілію Январьову, Мітрофану Топорову, Валерію Бойченку, Борису Мозолевському. Олесь Бердник – громадський діяч, письменник-фантаст, актор та журналіст. Аби найкраще висвітлити цю постать в історії, підготували 10 окремих виступів. Серед них – короткі лекції та інсценування творів, навіть невелика художня експозиція. До представлення поетичної спадщини готувалися так само особливо. Творчість письменника і в цьому жанрі досить таки багатогранна, оскільки його твори відомі, відомі в усьому світі, перекладені багатьма мовами, а також багато його творів покладено на музику. За усіма напрямками роботи видатного земляка криється непросте життя за радянської влади, війна та 11 років ув'язнення за антирадянську агітацію та діяльність. Сам Олесь Павлович прагнув до висот і кликав за собою громаду. Ми самостійно, бібліотекарі, підготували буктрейлер, присвячений Олесю Берднику, віртуальні виставки, так що ми вже цю тему розкрили, ну, як могли, як бібліотека, і всі ці матеріали виставлені у нас на сайті нашої бібліотеки. Ганна Бадіна, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. І наприкінці оперативна інформація. 2 грудня у зв'язку з переміщенням циклону з північного заходу на території Миколаївської області та в місті Миколаєві очікується погіршення погодних умов, мокрий сніг та дощ, місцями ожеледь та налипання мокрого снігу. На дорогах місцями ожеледиться, температура повітря протягом доби становить близько нуля. 3 грудня опади та явища поступово послабшають, вночі утвориться сніговий покрив, на дорогах ожеледиться. Зниження температури вночі до 2-8 морозу, в день від 3 морозу до 3 тепла. 2 та 3 грудня пориви вітру 15-22 метри на секунду. Починаючи з 4 грудня встановиться холодна погода і переважно без опадів. Тож без зайвої потреби з дому бажано не виходити.
Докладніше про ці та інші події сьогодні ввечері о 19:00 на телеканалі «Миколаїв». Зустрінемось.